редакция. Юрій Анатолійович, не вважаєте ви трохи цинічним колихати цю тему, яка вносить розріб у суспільство досі? Ось зараз. Якщо б ця тема була розслідування, були б знайдені винні, була б прийняті заходи до того, щоб таке не повторювалося в майбутньому, то це було б справедливо. А коли ця тема не розслідується, навіть не те, що винні знайдені, а навіть не розслідується, і людей, які постраждали, так шельмують, що вони розповідають, то якраз цинізм в цьому. Після зміни влади я обіцяю, що розслідування буде проведено. Виновні в цій страшній трагедії гибелі майже 50 чоловік будуть привлечені по закону до відповідальності, будуть наказані. І люди, які пострадали, вони побачать, що є справедливість. Серед одеських депутатів знайшли ви підтримку? Ось в Одеській міськраді, наприклад. Ви знаєте, у мене була розмова з мером, який обіцяв на цьому місці побудувати пам'ятник для загиблих, тому що люди приходять і приносять квіти кожен рік до забору. І після цього він зник і обіцянку не виконав. Але він не в тому, що він мені обіцяв, там, або нашим депутатам. Він місту пообіцяв, місцевим жителям, що ця пам'ять про людей, які загинули в жахливій трагедії, буде. Буде пам'ятник і будуть люди, їх родичі приходити і мати можливість покласти квіти до цього місця. Він цього не виконав. Я вважаю, що місцева рада в цьому вигляді, якому сьогодні вона, намагається підтримати сьогоднішній режим, сьогоднішню владу, щоб так ця трагедія була забута. Скажіть, до Одеси є окрема програма якась, ну, от в рамках вашої президентської кампанії? Знаєте, для Одеси, як і для будь-якої області в країні, головне питання – це питання завершення війни і примирення, завершення війни на Сході і відновлення економіки. І підтримка, соціальна підтримка людей, які потребують допомоги від держави. Практично в будь-якої області, і на Заході України, і на Сході, і на Півдні, і на Півночі, ця сама тема, ці теми є актуальними. Редакція. Редакція.